Вітаю всіх. Прес-центр Міністерства внутрішніх справ продовжує свою роботу. На цю хвилину хочу вам сказати про те, що ворог старався прорватися в наші міста, але місто Київ, місто Чернігів, місто Маріуполь, місто Харків знаходяться повністю під українським контролем. Незважаючи на те, що росіяни засилають свої ДРГ і вони починають стріляти в критичну інфраструктуру, всі наші міста ми відстояли, ми стоїмо тут і ми продовжуємо вбивати ворога. Росіяни цієї ночі стріляли ракетами по нафтобазі в Василькові. В Василькові була велика пожежа. В Харкові попали в газопровід. Була також велика пожежа в одному з районів Харкова. Проте міста наші, ми боремося. І хочу всім ще раз сказати, те, що і так ви всі знаєте, це наша українська вітчизняна війна. І в цій українській вітчизняній війні ми безумовно переможемо.